Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо Дніпра. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтеся про ситуацію на Дніпропетровщині за останній тиждень, а також про програму «Учнівський квиток у Дніпрі». Дніпропетровщину продовжують обстрілювати. З початку тижня по Нікопольському району російські війська випустили близько 250 ракет з градів та ураганів, переважна більшість по Нікополю. Цієї ночі в Апостоловому зруйновано 3 навчальні заклади. Ворог обстріляв Апостолове з системи С-300, неспокійно було і у Сінельниківському районі, там під удари потрапили Великомихайлівська та Покровська громади. І детальніше про те, яка нині ситуація в нашій області, розповість голова обласної ради, заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук. Дуже збільшилися обстріли Нікопольського району. Починаючи з понеділка, по цій частині нашої області, це тільки за приблизними підрахунками, було випущено приблизно 250 ракет з градів та ураганів. Переважна більшість по самому місту Нікополь. Ворожі атаки забрали життя 3 мешканців Нікополя і ще 10 осіб постраждали. В Нікопольському районі протягом тижня частково пошкоджено або зруйновано трохи більше, ніж 30 житлових будинків. Залізнична колія. Під обстріл попали 3 промислових підприємства. Одне енергетичне підприємство. Близько 30 господарчих та інших будівель. Пошкоджено та згоріли 5 легкових автівок, а також було пошкоджено 1 лікарню та станцію переливання крові. Щодо Криворізького району. Цього тижня внаслідок ворожих обстрілів там вигоріло близько 50 гектар полів, пошкоджено тракторну бригаду та 2 будівлі. Цієї ночі в Апостолу зруйновано 3 навчальних заклади. Ворог обстрілював Апостолово систем С-300. Це системи протиповітряної оборони. Ворог навмисно стріляв по землі. Ці ракети не мають тої точності, як високоточна зброя. І ці всі дії направлені на максимальне руйнування цивільної інфраструктури та шкоди нашим мешканцям наших громад. Пошкоджено ще декілька житлових будинків, які знаходяться поруч. Неспокійно було у нас і в Синельниківському районі. У нас під удари потрапили Великомихайлівська і Покровська громада. Сьогодні вночі було обстріляно село Вишнева, де було зруйновано підстанцію, і сьогодні там близлежащі села без електроенергії. Зараз ДТЕК займається тим, щоб відновити електропостачання в Покровській громаді. Хочу окремо звернути увагу на міф, який почали транслювати російські окупаційні війська, їх сили і ПСО. Стосовно того, що в Дніпропетровській школі номер 23 облаштовано опорний пункт, а поруч знаходиться військова техніка. У нас поруч з цією школою знаходиться музей, в якій знаходиться техніка Другої світової війни. І поруч стоїть пам'ятник з танком. Але ворог в своїх пабліках, в своїх чатах, в своїх інформресурсах пише про те, що в цій школі знаходиться опорний пункт військових. А в школі знаходяться тільки парти, і школа готується до освітнього процесу, який повинен початися 1 вересня. Спочатку ведення бойових дій на території Дніпропетровської області піротехнічними підрозділами головного управління здійснено 205 виїздів на ліквідацію сучасних боєприпасів, під час яких виявлено знешкоджено 3824 сучасних боєприпаса. З 14 по 21 липня здійснено 30 виїздів, під час яких виявлено та знешкоджено 92 сучасних боєприпаса. Боєприпаси знаходять майже кожного дня, вони не розірвавшися. Я ще раз закликаю наших мешканців, якщо ви бачите підозрілий предмет, телефонуйте в поліцію, телефонуйте ДСНС, ні в якому випадку не торкайтесь його руками. Щодо переселенців. Починаючи з понеділка, внутрішньо переміщених осіб в області побільшало приблизно на 3,5 тисячі осіб. Станом на цю хвилину на Дніпропетровщині проживає 294 тисячі зареєстрованих переселенців. З них 103 тисячі – це жінки працездатні і більше ніж 72 тисячі дітей.
Дніпро – 126 тисяч осіб, Кривий Ріг – майже 55 тисяч зареєстрованих переселенців. І це тільки ті люди, які стали на облік. Загалом кількість людей, які проживають за власний рахунок і приїхали з інших територій до нас, дуже і дуже більша ця цифра. Хочу нагадати внутрішньо переміщеним особам, які прибувають на Дніпропетровщину, що починаючи з 15 липня ви можете стати на облік, отримувати довідку ВПО та грошову допомогу від держави без наявності паспорта. Нині це актуальне і важливе нововведення, адже багато людей були вимушені екстрено виїжджати з зони бойових дій і виїжджати без документів, без паспорта. Замість паспорта для оформлення довідки ВПО і в подальшому грошової допомоги наші внутрішньопереміщені особи можуть використовувати документи з додатку «Дія», розділ «Документ» або довідку про те, що особа звернулася за оформленням паспорта до Державної міграційної служби. Також хочу повідомити ще одну важливу новину, що стосується жителів Синельниківського та Павлоградського району. Верховна Рада на цьому тижні прийняла в першому читанні закон про ДЗД, про передачу його до спільної комунальної власності з державної у комунальну. Це дозволить остаточно вирішити питання для мешканців, а це майже 300 тисяч людей, які мешкають у цих двох районах, з водою, щоб там не було відключень води. Тому працюємо на перемогу і робимо все для того, щоб люди в наших громадах мали все, мали ліки, мали воду, мали тепло. Окремо хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день в області проблем з водопостачанням, ліками, продуктами, роботою критичної інфраструктури нема. Область працює на перемогу. Кількість внутрішньопереміщених осіб, які звертаються до соціальних служб з пошуком роботи, на сьогоднішній день, на жаль, невелика. Я ще раз закликаю всіх людей, які переїхали до нашої області, ставайте на облік, звертайтеся в пошуках роботи, отримайте заробітну плату, підприємства будуть її вам виплачувати, будуть платитися податки, держава буде будувати економіку військового часу. Ситуація з жнивами дуже складна, тому що ці території, про які я вже казав, вони обстрілюються, зерно збирають, і я впевнений, що у нас в області буде дуже гарний врожай. А сьогодні, за інформацією, яка є, ми очікуємо результатів переговорів для того, щоб були розблоковані порти, і це дозволить нашим аграріям реалізувати свою продукцію та доготуватися до нової посівної. І це був голова обласної ради, заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук про поточну ситуацію в нашій області. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про програму «Учнівський квиток», яка діє у Дніпрі. У Дніпрі роздали першу партію учнівських квитків для переселенців. Діти, які отримали статус внутрішньопереміщених осіб, мають право на пільги разом з іншими мешканцями міста. І про це нам розповів директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро» Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Вже ми запровадили таку систему, що наші люди, українці, які тимчасово перебувають у місті Дніпро та зареєструвалися в закладах освіти як біженці, вони мають право отримувати пільги, і вони мають право на цей учнівський квиток. Тобто для всіх жителів України, які зараз перебувають у місті Дніпро, після реєстрації вже надаються учнівські квитки. Вже, можна сказати, 80% відправлено до закладів загальної середньої освіти, яких вони навчаються. А також можна сказати, що внутрішньопереміщені особи, які вимушено продовжують тут перебування у місті Дніпро, будуть відкриті повністю весь спектр, який запроваджується учнівським квитком. Рішення щодо видачі учнівського квитка всім було одразу вирішено, тобто ми намагалися чи робити цього, чи не робити. З початку воєнного часу ми розпочали збір інформації для того, щоб надрукувати учнівський квиток для цих дітей. Ці діти вже з учнівським квитком. І одне з головніших наших питань – це працювати над тим, аби кожен гість Дніпра відчував себе як вдома. Чи видають нові квитки зараз та що робити учням, у яких закінчився термін дії учнівського квитка?
Подовжено учнівський квиток для 11 класів. Ми вирішили, що буде до 31 липня. Чому? Тому що зараз проводиться національне мультипредметне тестування, де учням потрібно їздити безкоштовно в електротранспорті. А для молодшої та середньої школи буде подовжено до 30 вересня 2022 року. Але зауважимо, що вже приблизно у серпні-вересні розпочнеться наша програма стосовно зміни учнівських квитків, яких термін дії минув, на нові пластикові учнівські квитки, які будуть у учнів. Вищезазначене рішення було прийнято через те, що зараз в Україні воєнний стан і немає змоги друкувати учнівські квитки, тому що для цього потрібні чіпи, для цього потрібні картки, які нас надходили за кордону. До того ж, ми впроваджуємо подовження учнівських квитків для 4-х, 5-х, 9-х, 10-х, 11-х класів. І гаряча лінія, за якими номерами телефонів ви можете зателефонувати, це 063-876-9449 та 067-876-9449 та 050-876-9449, де ви можете поставити будь-яке питання, спитати стосовно учнівського квитка. І Дніпро перший на шляху до інновації та упевнено йдемо до нашого майбутнього. Як можна отримати учнівський квиток? Особистий кабінет можна зайти за посиланням kabinet.dniprorada.gov.ua. Там можна зареєструватися на платформі через номер телефону, потім підписати свою, якщо не маєте учнівський квиток, можна підписати, заповнити дані, підписати електронним цифровим підписом, та вже через деякий час ви його отримаєте. Але хочемо зауважити, ті батьки, які не отримали учнівський квиток або довго чекають на нього, будь ласка, зверніться на гарячу лінію, можливо, у вас в анкеті є якісь помилки, можливо, в анкеті є неякісне фото або анкета не підписана електронним цифровим підписом. Якщо немає змоги зайти за електронним кабінетом, можна запросити анкету в паперовому вигляді у класного керівника або адміністрації закладу. Вони нададуть посилання або нададуть вже паперовий варіант, який ви можете до них повернути, але зауважимо, що паперовий варіант цифровується дедалі більше, ніж цифровується в електронному варіанті. Які функції має учнівський квиток? Учнівський Дніпра – це не просто посвідчення школяря, а це ще один крок до європейського майбутнього нашого. І вже 2 роки наші учні і батьки користуються цим спектром учнівського квитка. Якщо ми раніше звикли, що учнівський квиток – це просто папірець, який необхідний там один раз на життя, то у Дніпрі трошки це по-іншому. А це великий спектр освітнього простору, можна так сказати, нашого міста. І батьки, учні, які вже мають учнівські квитки, можуть користуватися цим спектром. По-перше, учнівський квиток – це безпека. Безпека у нас в закладах освіти, коли діти ходять до закладу з 1 вересня по 31 травня, то вони можуть користуватися цим учнівським, як входять до закладу освіти, в яких влаштовано турнікетну систему. Турнікетна система влаштована у 80 закладів загальної середньої освіти з 154. В майбутньому ж також плануємо розширювати цей спектр на інші заклади. Щодня, коли дитина приходить до закладу освіти, вона прислоняє свій учнівський квиток до турнікетної системи, та батьки у Viber та Telegram-ботах отримують смс-повіщення про те, що дитина прийшла до закладу освіти, а коли вона покидає заклад освіти, батьки отримують смс-повідомлення про те, що ваша дитина вийшла із закладу освіти. Тобто треба розуміти, що приблизно через 20, 30 або 10, 15, 5 хвилин дитина повинна прийти додому. І батьки повинні слідкувати за ситуацією, щоб дитина не пішла кудись, і батьки контролювали цей процес. Також велика прерогатива цього учнівського квитка – це безкоштовний проїзд в електротранспорті та знижка 25% в автобусах нашого міста. Ми можемо сказати, що ми є перше місто Дніпро, яке взагалі запровадило безкоштовний проїзд повністю 100%-ий, і також є єдиними в Україні. Через стан, який є воєнний, то наше місто не відмінило пільги для учнів Дніпра, і в канікулярний період часу також діє учнівський квиток і знижка 25% в автобусах та маршрутках, 100% в тролейбусах, трамваях та метро нашого міста. Також хочу нагадати, що батьки через Viber, Bot та Telegram можуть контролювати через цей, можна сказати, учнівський квиток, контролювати якість харчування дитини у закладі освіти, тобто вони можуть дивитися кожного дня меню, яке коштувала їй дитина. Також дивитися розклад занять, на які треба готуватися або який зараз урок у дитини у цей час, період часу. Також до цього онлайн
кабінеті батьки можуть бачити найважливіші медичні показники їх дитини. Тобто ми інтегрували систему медичну та інтегрували кабінет батьків, де вони можуть написати декларацію свою у строку та побачити в своєму особистому кабінеті, як медичні показники. Наприклад, дитина на лікарняному або дитині потребує якоїсь прививка або ще якісь додаткові матеріали. Така ж система, як і з учнівським квитком, працює і для наших вчителів і керівників закладів освіти. Ми можемо зауважити, що керівники закладів освіти тепер можуть контролювати, коли їх співробітник, вчителя, приходить до закладу освіти, притискаючи до турнікетної системи, та бачити, в який час вони покинули заклад освіти, тобто контролювати цю ситуацію. Наразі ми працюємо над тим, щоб платформа вже запрацювала з електронним щоденником та звітом, який подається закладами освіти до Міністерства освіти та науки. Там дуже важкий звіт, який подають наші вчителі. І ми розуміємо, що нам потрібно зараз робити так, щоб вчителі мали змогу викладати, а не просто заповнювати журнали. Тому що, можна сказати, 30% часу вчителів, які навчають дітей, витрачаються на номенклатуру, журнали, записи і тому подібне. І це був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпру» Дніпровської міської ради Артем Трапезніков про програму «Учнівський квиток». Нагадаю, ви слухали передачу «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гайко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.